друзі, ми знаходимося в новому місці. Це Хартс, національний парк Тасманії. І ми хочемо його вам тут показати, всю красоту цього парку. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і полетіли подивимося цей парк. В Австралії і знайшли сніг. Да. Стоїмо на дорожці, йдемо до водопаду. І в нас тут мінус. І мороз. Все замерзше. Для нас це дивно, тому що ми живемо в Гобарті, там немає снігу ніколи. А тут є. Ми в горах, де багато кого, Назарі? Снігу. Снігу. Ідемо.